Транзит 92, 10-му, как слышишь, прием. Да, транзит 92 принимает на 5. В результате неплотности строительных конструкций с крыши здания аэровокзала виден черный густой дым. Как поняли, прием. Так починається пожежно-тактичне навчання у міжнародному аеропорті Дніпропетровськ. Диспетчер повідомляє про умовну пожежу, що виникла у терміналі аеропорту. Далі по авіапідприємству оголошують загальну тривогу та викликають додаткові сили і засоби пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС. До приїзду надзвичайників працюють аварійні служби аеровокзалу. На криші здання аеровокзалу оказалось по каким-то причинам троє робочих. Встановлюється автоколінчатий підйомник 52 метровый для их спасания и эвакуации. Как поняли, прием? Информацию приняли. Обнаружены 3 работника, придется эвакуация. Причина уточняется. Персонал аеропорту евакуює пасажирів з терміналу. Аварійна служба шукає постраждалих і водночас прокладає лінії пожежних рукавів у місце умовної небезпеки. Поруч працює медицина катастроф. Постраждалих кладуть на коврики різного кольору, залежно від тяжкості ушкоджень. Говорить, он тяжелый, у него отравление угарным газом. Красное означает тяжелый. Его в первую очередь эвакуируют. Это кислородная маска, ставится капельница, чтобы наводнить организм. Сейчас возвращается машина скорой помощи, транспортировку из зоны. Продолжаем. Дніпрянин Олег ділиться враженнями від участі у навчанні. Каже, роль евакуйованого пасажира йому далася легко. Було цікаво спостерігати за роботою рятувальників. Предупредили, що це учебне заняття. Все. Ну все, ми просто смотрели і виконували те, що нам говорили. Все. Так що ми все нормально чувствуємо. Мені подобалось, як ребята підходять. Во-первых, як вони общаються з нами, це саме. Що ви хотіли, як ви себе чувствуєте? Все. Якщо б я сказав, що мені щось не подобається, вони сказали, ні, ну, не загружали нас нічим. На проведення евакуації, рятування людей та гасіння пожежі ДСНСники витратили у середньому 25 хвилин, у нормативний час вклалися. Для цього задіяли 6 одиниць техніки та 36 людей. З цілями і задачами сьогоднішнього дня ми виконали. І є, звісно, замечання, є, звісно, недостатки, над якими ми будемо працювати. Але основна задача говорить про те, що аеропорт Дніпропетровськ готов к действиям в екстремальних ситуаціях. Надіюсь, що таких событий, які були зв'язані з пожежами в торгово-розвлекательних центрах, мы сможем первое предупредить и второе своевременно, главное, грамотно локализовать. Георгий Марков, Макс Бутриченко, новини 9 каналу.